Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі програма «Шлях до Європи». На загальних зборах Світового конгресу українців, який відбувся в Києві в кінці серпня, обговорили основні питання, що стосуються сприяння розвитку України в напрямку демократії, ринкової економіки, правового статусу держави, збереження і примноження культурних надбань українців в усьому світі. 20-мільйонна українська діаспора об'єднує свої зусилля задля допомоги Україні в такий нелегкий час. Найвища влада України покладає на нашу 20-мільйонну діаспору великі надії в створенні позитивного іміджу держави в світі. Активними учасниками обговорень важливих тем сьогодення, дискусій, рішень на цьогорічному зібранні СКУ стали представники уряду та Верховної Ради України, глави українських церков, науковці, громадські активісти, дипломати, розповідає голова Світової Ради культури СКУ, президент громадського об'єднання «Четверта хвиля», делегат загальних зборів СКУ Анна Кісіль. Працювали в режимі круглих столів в основному. Відбулися такі столи, як координація підтримки України, так само гуманітарні ініціативи Світового конгресу українців, допомозі Україні, сприяння економічного розвитку Україні, так само просування позитивного іміджу України. Росія, вона абсолютно витрачає мільйони і мільярди доларів для того, щоб вести пропаганду проти не тільки України, а й проти Європи, тому що їхня вся політика побудована на півбрехні, а ви знаєте, що вона дуже сприймається суспільством. І наші люди, які є в різних країнах, вони слідкують за засобами масової інформації саме російськими. І, власне, як щось таке потрапляє, що ми бачимо, воно є необ'єктивне, воно є неправдиве. Ми пробуємо включити всі наші ресурси для того, щоб спростувати це, щоб просувати позитивний імідж України у світі. Делегати високопредставницького зібрання СКУ особливо важливим тепер вважають питання звільнення українських політв'язнів з казематів російських шовіністів і їх найманців. Інша важлива тема – підвищення рівня життя в Україні, яке можливе лише при створенні міцного, масштабного малого та середнього бізнесу і залученні інвестицій. Тут особливого значення набуває співпраця з діаспорою на рівні посольств та Світового конгресу українців. У Києві відбулося таке сесійне засідання керівників всіх громадських організацій і послів країн, де вони перебувають, для того, щоб разом координувати таку взаємодопомогу і взаємодію. Тобто ми акцентували все ж таки свою увагу на те, що відбувається в Україні, як посли, які є представниками України офіційно в країнах різних країн світу, можуть допомогти нам координувати наші зусилля. Українська діаспора цими роками потужно допомагає нашій армії, сім'ям загиблих вояків на сході держави, забезпечує лікування пораненим бійцям. Представники СКУ вклонилися пам'яті Небесної Сотні, зустрілися з родинами загиблих волонтерами. Була панахіда і, звичайно, покладання квітів, і сльози, і свічки, і поради, і те, що ми могли зробити, ми пробували відкрити свої серця для того, щоб хоча б морально підтримати цих людей. Я тільки мала велику, як то говорять, несподіванку і нагоду познайомитися із братами Кузьміних. Мужні люди. Ми всі знаємо Олега, кіборг наш, який не став на коліна, коли його пробували поставити. Він дійсно був у полоні довший час. Його катували і було дуже приємно бачити цю людину, яка була незламна духом і сьогодні далі продовжує свою службу у війську. І він сам започаткував разом з своїм братом такий фонд, де він допомагає таким же бійцям, як він, допомагає сім'ям, де загинули його побратими. Світова рада культури СКУ, яку очолює Анна Кісіль, постійно підтримує українські таланти, сприяє розвитку музейної справи, шевченкіани, організовує благодійні акції з метою допомоги Україні в теперішній нелегкий час. Зокрема, вдруге відбувся благодійний марафон «Діти Торонто» дітям-сиротам України. Знову у нас було понад 200 людей, 500 людей, які, власне, відвідали цей марафон, батьки, які жертвували свої гроші. Ми зібрали коло 43 посилки різного шкільного приладдя, взуття, іграшок, відправили це дітям-сиротам. І так само ми зібрали певні кошти для того, щоб ми могли вислати в сім'ї там, де ми не могли переслати ті іграшки. Цей проект вже набуває світового значення, тому що минулого року він проводився в Греції, в Німеччині, в Сполучених Штатах Америки. До 25-річчя Незалежності України Анна Кісіль нагороджена пам'ятною медаллю і відзнакою президента України за віддану працю на благо рідної держави. Але це заслуга всіх людей і організаторів, з якими ми разом працюємо, наголошує пані Анна.
2017 року Світовий конгрес українців відзначатиме своє 50-річчя. Основні урочистості відбудуться в Києві і Львові. Звичайно, без залучення інвестицій економічний розвиток України не матиме вагомого успіху. Івано-Франківськ готується до проведення Міжнародного інвестиційного форуму, який відбудеться 12-13 жовтня. Перш за все, обговорять потенційні інвестиційні можливості нашого міста в комунальній сфері, енергозбереженні, наукових інноваційних проєктах. На форум запросять представників європейських інституцій, делегації міст-партнерів, відомих бізнесменів. Перший інвестиційний форум відбувся в Івано-Франківську 2 роки тому. Він мав свої практичні напрацювання і позитивні результати. Місто розвивається в напрямку інвестиційно привабливих пропозицій. Цього разу основні пріоритети для обговорень – енергозбереження і вдосконалення комунальної сфери. Ми хочемо провести його в 2 етапи протягом 2 днів. Перший день хочемо провести форум «Міст побратимів» в місті Івано-Франківське, з якими ми хочемо обговорити на цьому форумі питання майбутньої співпраці в нових проєктах транскордонної співпраці по залученню міжнародної технічної допомоги. І на цей же форум запросити багато міжнародних інституцій, які мають ще свої фінансові інституції, мають свої ще фонди, в тому числі USAID, в тому числі представництво ПРООН України, представництво ГІС або німецької економіки в Україні від Німеччини, від шведів СІДА і ряд інших фондів, які можуть з нами співпрацювати з містом в питаннях грантів. Активну участь у форумі візьмуть представники вже діючих в нас компаній з іноземними інвестиціями, а також фінансових інституцій в Європі – Європейського банку реконструкції і розвитку, Інвестиційного банку розвитку, Світового банку. Міські проекти комунальної сфери матимуть можливість отримати фінансову допомогу і підтримку. У нас багато сьогодні є бажань і напрацювань щодо розширення електротранспорту в місті Івано-Франківську, щодо вдосконалення енергозберігаючих технологій, щодо енергозберігаючих питань по отепленню і бюджетної сфери, і житлової сфери в місті Івано-Франківську. І ми могли би запропонувати наші нові проекти, які могли би фінансуватися вже ними як через кредитні ресурси. На форум запросять представників консульств, посольств, які візьмуть участь в презентаціях нових інвестиційних можливостей і пропозицій Івано-Франківська. Ми в цьому питанні маємо певні напрацювання і досягнення, що ми можемо переконати міжнародних інвесторів якраз починати свою справу в Івано-Франківську. Тому що завдяки існуючим інвесторам, які в місті Івано-Франківську, ми у першому періоді цього року збільшили обсяг реалізації продукції в 2 рази до минулого аналогічного періоду, а експорт також зріс більше 2 рази до минулого періоду. Притому продукція більше 72% експортується в країни Європейського Союзу. Багато пересторог і критики чуємо неодноразово щодо територіальної реформи в Україні. На жаль, молодь в селах не є активною в прогресивних поглядах на майбутній розвиток своїх територій, кажуть експерти з питань створення територіальних громад. Старше ж покоління ставиться з недовірою до майбутніх змін. Хоча перші позитивні результати в діяльності об'єднаних громад на Прикарпатті вже очевидні. Безліч зустрічей, семінарів, консультацій провели експерти, науковці, консультанти в селах і містечках області в рамках проєкту під назвою «Підтримка процесів створення та розвитку Бурштинської, Галицької, Більшівцівської об'єднаних територіальних громад». Про основні успіхи територіальної реформи на сьогодні – в наступному коментарі. Громади перестали боятися брати участь в конкурсах на залучення міжнародних інвестицій. В кожній з наших громад вже є проекти, які вони реалізовують або які вже виграли з залученням закордонних інвестицій. Значні зрушення є у медичній сфері. Так, ми знаємо, що на рівень громад є управління первинною медичною допомогою, ФАПи, амбулаторії. Знаємо, що у Верхнянській громаді, для прикладу, закуплено пульсометри і кардіографи ФАП в кожен. Наші 3 громади залучили майже 22 мільйони гривень для реалізації оцих проєктів, спрямованих на розвиток сільських територій. Основні кошти вони, звичайно, спрямували на дороги, на ті вулички маленькі, які, окрім болота,
нічого, мабуть, і не бачили. Фінансова підтримка державним бюджетом розвитку територіальних інфраструктур в наш час надзвичайно важлива. Цьому ще одне підтвердження – створення в Тлумачі сучасного європейського спортивного комплексу. Як раціонально і відповідально освоювати державні кошти – в наступному сюжеті. Урочисте відкриття спортивної зали в Тлумачі без перебільшення стало святом, а особливо для дітей та молоді. Тепер в сучасних комфортних умовах тут відбуватимуться тренування і змагання з ігрових видів спорту – волейболу, міні-футболу, баскетболу, футзалу. Колишня занедбана технічна майстерня повністю реконструйована і обладнана для професійних занять спортом. Освоєно близько 7 мільйонів гривень з державного бюджету. Лобіював втілення доброї справи в життя народний депутат України Володимир Шкварилюк. Коли працював заступником, то з державного бюджету взагалі на областя, а таку як наша область Івано-Франківська, виділялись не дуже великі гроші. Це в рік було на соціально-економічний розвиток мільйонів 15, 20, а то і 25. Якщо порівняти попередні роки і цей рік, то у нас на область виділяється з державного бюджету на фонд регіонального розвитку близько 150 мільйонів гривень з державного бюджету і на соціально-економічний розвиток також, от принаймні цього року, порядка 120 мільйонів гривень. За такі гроші вже можна не тільки творити такі гарні, добрі справи і вводити в життя, в дію такі соціальні об'єкти, а за такі гроші треба вже і питати. Тому що якщо виділяється великий ресурс, кожен район і кожен, хто є розпорядником коштів, повинен звітувати кожного року, що він за такі великі гроші робить. Адже сьогодні ми прекрасно розуміємо, в якій ситуації наша держава, зокрема, багато тлумацьких синів, хороших хлопців сьогодні віддають своє здоров'я і життя за те, щоб у нас був спокій, за те, щоб державний бюджет виділяв кошти як на озброєння, так і на відповідні проекти, тому що держава повинна далі працювати і розвиватися. І перед тими хлопцями ми не маємо ніякого морального права, виділяючи кошти, не питати за їх реалізацію. Тому що у тих хлопців також і діти, які повинні тут займатися, досягати відповідних результатів. Надзвичайно важливо, щоб була злагоджена співпраця в будь-якій прагматичній справі всіх гілок влади, наголошує Володимир Шкварилюк. Створення такого спорткомплексу якісно і відповідально – ще одне підтвердження такого висновку. Відкриття сьогоднішнього спортзалу в Тлумачі – яскравий приклад співпраці всіх гілок влади. І є величезна амбітна наша мета по області закінчити все, розпочати. Тобто в нас є величезна кількість спортивних залів, починаючи від моєї рідної Верховинщини і Калущини, закінчуючи Тисменицею. Якщо не буде єдиної думки і єдиної роботи в цьому напрямку, то такого результату неможливо досягти. Наприклад, зараз спільними зусиллями розробляється програма підтримки, в тому числі і спорту, на 2017-2020 роки. В червні місяці обласна рада прийняла рішення про виділення 2 мільйонів гривень на спорудження футбольного поля в Івано-Франківську на вулиці Чорновола. Спортзала в Тлумачі обладнана за всіма вимогами європейських стандартів. Тут матимуть можливість займатися діти і молодь із навколишніх сіл. Олімпійський резерв виховують змалечку. Можливо, якраз звідси ми колись побачимо українських чемпіонів, пророкують у своїх виступах гості свята. Освоювати бюджетні кошти потрібно тільки з великою відповідальністю, адже це гроші платників податків і мусять служити виключно на їхнє благо. Хто хоче працювати, той шукає шляхи, а хто не хоче, той шукає причини. Пам'ятаєте історію з Тлумацьким озером? Обласна влада виділила кошти на Тлумацьке озеро, на його очистку, на його благоустрій. Скільки комісій приїжджало, які були незадоволені, що тут щось робиться. Шукали, що хтось краде, хтось не то робить, але коли є результат, то тепер ніхто не їде. А це приклад того, що якби так в кожному районі відповідальна влада відносилась до державних коштів, то нам не стидно було би показати це людям, і люди би тоді зовсім по-інакшому відносились до влади. Діти і молодь України заслуговують вчитися, займатися спортом в умовах європейського комфорту. Так теж виховується почуття самодостатності і впевненості в благополучному майбутньому. Тепер Тлумачі побудують ще красивий сучасний басейн, ділиться своїми планами народний депутат України Володимир Шкварилюк. Тільки шануючи пам'ять про жертви тоталітарних режимів, можемо сміливо сказати, що прагнемо йти до вільного демократичного світу.
В Чорному лісі відбулася пам'ятна панахіда на честь невинно замордованих поляків гестапівцями 1941 року. 75-та річниця вшанування пам'яті закатованої есесівцями польської інтелігенції зібрала всіх небайдужих людей, а це представники влади Прикарпаття, польського уряду, громадських польських організацій, духовенства, науковці. В серпні 1941 року після масових вбивств інтелігенції у Львові така ж трагедія прийшла і в наше місто. Підступно наказавши прийти в комендатуру, ніби скласти договір, щоб продовжити угоди про працю, фашисти вивідали всі адреси польської інтелігенції. Гестапівці вночі віроломно вдиралися в домівки, забирали всіх, і жінок, і дітей, вивозили до Чорного лісу і розстрілювали. Будь-як скидали до ям і засипали землею. Правду довгі роки замовчували, і тільки в 90-х роках активісти польських організацій розпочали відкривати могили та здійснювати захоронення останків. Тут покоїться 700 невинно замордованих поляків. Наші сучасники віддають честь, пам'ять, молитву за тих, хто став жертвою страшної війни. Ми повинні на цій землі зробити все, щоб це більше ніколи не повторилось, щоб на Україні не було цих важких моментів, коли гинуть люди. Тут покоїться кілька сотень поляків. В інших місцях масових поховань є так само поховані представники інших національностей. І добре, що ми про них пам'ятаємо і не забуваємо. І це прекрасно, що між нашими народами є багато спільного, адже наші дві держави, наші два народи, які поруч проживають тисячоліттями, повинні жити завжди в мирі, в дружбі і злагоді. Ми повинні пам'ятати завжди про жахіття війни, щоб не допустити ніколи таких трагічних подій, звучить в усіх виступах присутніх. Було і є приводом до гордості те, що в Івано-Франківську пам'ятають про замордованих поляків в роки Другої світової війни. Спільними зусиллями української і польської сторін сучасники спорудили цей меморіал в Чорному лісі. На пам'ятнику є надпис з Євангелія: «Імена ваші записані на небесах». Але нашим обов'язком є записати і пам'ятати ці імена на землі, на пам'ятниках та в історії. Я хочу всім подякувати за цю зустріч і вшанування пам'яті замордованих фашистами поляків. Історія живе і передається молоді тоді, коли про неї дбають. Велика подяка за це польському товариству «Пшиязнь» Івано-Франківську, яке очолює Віталій Чащин. Подяка і всім, хто допомагає підтримувати це святе місце. Такі зустрічі завжди засвідчують страхіття війни, якої ми не повинні допустити ніколи. Мало хто вижив тоді, пригадують свідки тих подій. Професор з Ополя Єжи Хіцкевич, син Адама Хіцкевича, мав тоді 9 років. Пам'ятає, як вони з мамою і братиком втікали. Тата ж, який працював лікарем в теперішній 3-й поліклініці, забрали просто з роботи і вбили. Поневірялися вони по селах, будинок їх в центрі міста забрали фашисти, а потім совіти. Юристи, лікарі, професори, інженери – всі стали жертвами. 5 років тому, коли вшановували 70-річчя від тих трагічних подій і відкривали цей пам'ятник, тодішній голова Івано-Франківської ОДА Михайло Вишиванюк, який багато допоміг спорудженні меморіалу, сказав: «На цвинтарях не говорять, на цвинтарях моляться. Але тут виняткове місце. Тут замордували цвіт польської інтелігенції Станіславова і околиць. Тому кажемо слова пам'яті, щоб не допустити більше страхіть війни і насильства». Покладання вінків до меморіального хреста і урочистий салют. Українці протягом віків також натерпілися від цинічних зловживань тоталітаризму. Знищувалися цілі родини, знищувалася українська ідентичність, мова, культура. А сьогодні, вочевидь, цвіт української нації знову нищить російський шовіністичний монстр. Теракти в Європі та інших куточках світу – це також політика тоталітарних, людиноненависницьких ідеологій. Отож, людям доброї волі, незважаючи на національність, демократичному світові загалом, потрібно об'єднувати свої зусилля на всіх рівнях у боротьбі проти найбільшого зла на землі – тоталітарних, імперських, шовіністичних поглядів. З вами була програма «Шлях до Європи». Слава Україні! Героям слава!